Ты начал чековую мать там все области, другие руки. Держава уже выделила 1-2 миллиарда гривень на реализацию этого проекта. Це є одним із завдань, на які ми з президентом уважно дивимося. Потрібний аеропорт, сучасні дороги, дитячі садочки, школи і всі об'єкти, які забезпечують життєдіяльність. Безумовно, що за один рік не буде збудовано аеропорт, але я гадаю, що декілька років і мешканці міста Дніпра, регіон загалом відчують полегшення у авіасполученні. Хочу сказати, що обласна рада і весь депутатський корпус повністю підтримує цю стратегію, підтримує ініціативи обласної державної адміністрації, завжди готова не тільки поставити своє дружнє плече, але й додати свої ініціативи. Як я вже виступав перед аудиторією, обласна рада хоче зробити, щоб поруч з інфраструктурними будівними проектами 2020 рік став кроком закладення фундаменту для гуманітарного розвитку. Аеропорт і дорожня інфраструктура, залучення інвестицій і грошей в економіку регіону і покращення екологічного стану нашого регіону.